Уже понад рік росіяни не полишають спроб захопити Мар'їнки. Нещодавно зупинити чергову навалу вдалося завдяки героїзму військовослужбовця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади на псевдо «Сивий». Він добровольцем пішов на фронт у перші дні повномасштабної війни. Навчився працювати з джавеліном. Бойове хрещення «Сивий» пройшов у селі Побєда під Мар'їнкою. В той день мене відправили на позицію. У мене було певне завдання зайняти позицію, вичікувати ворога. Там було масштабне таке мероприятие, намічували з нашої сторони, але ворог перший пішов в наступ. Коли я туди прийшов, то вже на той час було видно, як техніка рухалась на Побєду. І вже на той час було видно, як техніка заїжджає. Ну, не я бачив, але аеророзвідка працювала. Коли вже я був, я не знаю, як на початку вони заїхали, конкретно коли вже я був, то вони вже по одному намагались заїхати. Один приїхав, через певний час інший їде. І так вони постійно намагались приїхати. В принципі, уже в Побєді я бачив 3 одиниці техніки. Нас координувала аеророзвідка, де рухається техніка, щоб ми розуміли, де нам працювати, куди рухатися. З сусідньої посадки ми відпрацювали одну ракету на той час і по одній техніці, яка, до речі, розвернулася і поїхала в іншу сторону, бо вже не захотіла далі наступати. Як тільки мені ракети знову підвезли, ми вже почали змінювати позиції, працювати по цій техніці. Перша одиниця техніки знищена, це була БМП «Побєда», біля ферми там знаходилася. Досить дивна ситуація була, бо з кожною знищеною технікою їх ставалося більше, а вони все одно приїжджали, їхали через своїх побратимів, через свою техніку і намагалися штурманити «Побєду». І кожна техніка, яка приїжджала, в мене вдавалося її знищувати, змінюючи постійно свої позиції, щоб мати можливість убезпечити себе. Далі ми рухалися по посадці і намагалися виявити ту техніку, яка буде під'їжджати ще. Бо в них був намір захопити любою ціною цю Побєду. Бо вся наступна техніка, ми ще на під'їзді її зустрічали і знищували. Дві на мінах, 7 одиниць я. Одну одиницю знаю точно, ще була підірвана, чим не знаю. То, в принципі, про 10 вже знаю. А більше, може і більше. Один танк розірвало до такої степені, ну, що башня відірвала, там розлетівся, тобто екіпажу там вже все немає. Я постійно на позиціях знаходжусь, постійно чекаю ворога, але ворог вже не хоче туди їхати і не хоче знову сюрпризи свої зустрічати. Вони бояться. Кожного разу, коли вони отримують добренького ляща, вони бояться йти туди. Вони не хочуть вже нічого. З вірою у перемогу, Ніна Коломієць, Олександр Осовський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.